Стало відомо про проблеми в шлюбі принца Гаррі і Меган Маркл. Подейкують британський принц Гаррі та його дружина Меган Маркл, які одружені вже 5 років, переживають непростий для свого шлюба період. Зі слів інсайдера, подружжя навіть вирішило деякий час побути нарізно, щоби оговтатися та відновити зв'язок одне з одним. Вони намагаються розібратися, що по них ударило. 38-річний принц сподівається відшукати себе, як зазначає джерело. Не поліпшують ситуації фінансові труднощі, з якими стикнулися герцог і герцогиня Сасейські після розірвання їхньої багатомільйонної угоди зі Spotify. Адже каліфорнійський стиль життя, утримання маєтку та чималі витрати на охорону влітають подружжя, яка більше не отримує грошей від королівської родини в чималу копієчку. Цей стрес вкупі з їхніми емоційними проблемами, схоже, перетворив життя на справжнє пекло, поділився інсайдер. Анонімне джерело зіркових пліток взагалі заявило, що Гаррі та Меган буцімто навіть уже довелося продати їхній дім у Санта-Барбарі. І принц мешкає окремо від сім'ї. Гаррі починає задаватися питанням, чи правильним було їхнє рішення покинути Англію. Він навіть запропонував Меган повернутися до Лондона та королівської родини. Як стало відомо, зараз у планах Гаррі поїздка до Африки заради зйомки документалки для Netflix. Є сподівання, що перебування окремо на різних континентах допоможе їм знайти те, що їм потрібно, щоб рухатися далі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!